безпекові угоди, які Україна підписує з різними країнами, я особисто вважаю так званими і радше рекомендував би їх перейменувати в фінансові, бо якраз про безпеку там йдеться менше, я б сказав, навіть найменше, а більше йдеться, власне, про фінансову допомогу, і це і є основний зиск, резон, інтерес України в цих угодах. Якщо їх підсумувати от, з кожною країною підписано, там вже є кілька націй безпекових так званих угод, то сумарно по них бюджет західної допомоги України складає десь так в районі 60 мільярдів доларів. Від різних країн сумарно. Ну, це, власне кажучи, і суть безпекових угод, тому що якщо ви проаналізуєте суто безпекову компоненту цих всіх підписаних договорів, ви не знайдете там жодного пункту, який би чітко прописував надання Україні військової прямої допомоги тою країною, яка є підписантом угоди по той бік, на випадок повторного вторгнення, повторного нападу Росії. Власне кажучи, це єдиний критерій, яким і треба міряти і оцінювати всі підписані безпекові угоди. Бо якщо влада подає це як безумовний прорив і геополітичний, дипломатичний успіх, то тільки на предмет безпекової компоненти треба дивитися на ці угоди. Так от, в цих угодах, які мають консультативний характер, немає жодною країною прописаного чогось такого, що, наприклад, на противагу має прописана Росія в випадку з Північною Кореєю. Ось це їхня угода, угода нашого ворога і одне з найбільших азійських диктатур ядерних. Власне, вона має безпекову компоненту і вона має суто військову компоненту. Тому що згідно з тою угодою Північна Корея може надавати на випадок там атаки Росії, там чи НАТО, чи загроз НАТО, там як не будуть трактувати, то вже їхня справа, будуть надавати власне вже військові допомоги, і це не буде ракети, це не будуть боєприпаси, які зараз уже 5 мільйонів поставлено, а це буде вже безпосередньо військова допомога, в тому числі ресурсно-людська. І от чи такий пункт є хоча б в одній із тих 12 угод, так званих безпекових, які Україна підписала, ви не знайдете. Там на випадок повторного вторгнення є лише пункт про початок консультацій щодо визначення подальших дій у такому випадку. Жодна безпекова угода, підписана Україною, не містить прямих зобов'язань жодного підписанта надавати пряму військову допомогу у разі повторного нападу, інтервенції чи атаки Росії. Ось, власне кажучи, і все. Натомість всі угоди підтягують під себе фінансові зобов'язання, і вони по цих угодах проходять набагато чіткіше. Там кожна країна має розбивку на суми, на певні терміни, на обсяги фінансування, на різновид фінансування. І повторюю, разом 60 мільярдів доларів – це є інтерес, річний інтерес від цих угод. Безпекового інтересу тут треба шукати з мікроскопом, з лупою чи з іншими збільшувальними приладами. І їх не знайдете. І, власне кажучи, тому ось вся безпековість цих угод, вона, скажімо так, є радше декларативною, вона і тому не є виконавчою, тобто угодою прямої виконавчої дії, бо не потребує навіть ратифікації їхніми парламентами. Як ви помітили, жодна з тих 12 угод, які підписані, чи та, яка буде ще до Вашингтонського саміту НАТО підписана з Польщею, нашим найближчим союзником географічним, всі ці угоди не потребують абсолютно жодних ратифікацій. А це якраз і є показник консультативного чи рекомендаційного характеру цих угод, чи факультативного характеру. Бо якби це була виконавча угода держави, то вона би тоді мала проходити ратифікацію кожним парламентом кожної країни. Від Конгресу Сполучених Штатів до Сейму Речі Посполитої. Оскільки цього немає, оскільки навіть лідери
інших країн, які підписують угоди, заспокоюють свої власні суспільства на тему, що не бійтеся, там нічого страшного в тих угодах нема, це типова угода про спільний захист України, яка не покладається на наступний уряд в разі відставки мого, каже правитель кожної з тих країн, які підписали. То всім можна спати спокійно, не буде завтра Італія, Ісландія, чи Швеція, чи Польща вступати в війну на випадок повторного нападу Росії на Україну. І це, власне, і не прописано, натомість прописане письмове повідомлення про вихід з угоди. І формат письмового повідомлення про вихід з угоди означає дуже вразливу, дуже таку, я б навіть сказав, фатальну залежність цієї угоди від поточної влади в цих країнах, які підписали ці угоди. Тому що, умовно кажучи, завтра не буде в Франції Макрона, а буде умовна Марі Ле Пен, і письмове повідомлення прийде голубом миру на вулицю Банкову в Києві, і нема угоди. І так по кожній країні. Прийде Трамп, і нема угоди. Прийде якийсь інший правопопуліст замість уряду Мелоні в Італії, і нема угоди. Власне, це і свідчить про те, що все ж таки всі ці так звані безпекові угоди мають дуже чітку саме фінансову частину, і вона є абсолютно вигідною, вона є безумовно потрібною, і тут до цього питання нема. Натомість в частині безпеки, а для країни Україна, яка є загроженою на випадок повторного нападу, питання сталого миру і сталих гарантій безпеки є фактично питанням виживання і державної безпеки в найближчий період. Так от, якщо аналізувати під цим кутом зору, під цією призмою всі ці так звані безпекові угоди, то там, власне кажучи, сталої безпекової гарантії немає, вона не простежується. Там, власне, більше прописується механізм надання всіх можливих параметрів допомоги, які, треба сказати, і зараз здійснюються. Тобто, чи підписані ці угоди з тими там 12 країнами, чи не підписані, все одно станом на зараз кожна країна, або колективний Рамштайн, або колективний НАТО, або якісь альянси країн все одно надають Україні допомогу ту саму. Тільки вона фактично якби застовбичена окремою міждержавною угодою з конкретною державою. І, ну, от, власне, і весь сенс. Я не вважаю це якоюсь великою перемогою. Я все ж таки вважаю це такою кволою, дуже такою дрібною, дуже роздутою, безпідставно розпіареною спробою створити якусь альтернативну до НАТО картинку. Створити якусь таку квазі-дійсність, в якій щось колективне з точки зору безпеки, але не НАТО, мало би наче якби саркофагом накривати Україну, а воно так не є. Тому, власне кажучи, ці угоди для мене є безпековими з приставкою «так звані».